Екскурсію для дітей-переселенців проводить директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Перша пам'ятка, яку відвідують – руїни Залозецького замку. Перші згадки про замок датувалися 14 століттям. Восьмирічній Насті з Нової Каховки ця споруда сподобалася найбільше. Ми приїхали на екскурсію. Мені дуже понравилось. Далі діти відвідали костел Святого Антонія. Будували храм у 15 столітті, розповідає Василь Ільчишин. Тепер костел щороку розчищають для туристів. Поруч з ним є австрійський бункер, який вперше розчистили в липні минулого року. Також діти з батьками відвідали Горбатий міст та єврейський цвинтар у Заліссях. Нам показали старинні замки, дуже сподобалось. Дітки трошки заморились, зараз малюють. Все було на вищому рівні. Малюнки діти намалювали для наших воїнів. Сьогоднішній захід для них провели працівники Залозецького краєзнавчого музею та члени громадської організації КОБЗа, каже голова цієї організації Марія Маладика. З початку війни, повномасштабної війни, дуже багато діток залишили свої оселі, дуже багато сімей змушені були покинути все нажите роками і переїхати в зовсім насправді невідомий їм край. Ми ніби живемо в одній державі, по різні кінці, але люди приїхали з думкою про те, що там все зруйновано, що повернутися немає куди. Дітки приїхали з надзвичайно великими глибокими травмами, і на початках дуже багато дітей навіть не йшли на контакт. Вони практично не розмовляли, а батькам не вистачає сили для того, щоб повертати дітей, емоційно повертати до цього життя. І ми їм допомагаємо адаптуватися на новому місці. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопільщина.